Друзі, мені зараз надсилають багато матеріалу моїх там недоброзичливців, чи як їх правильно назвати, цих шановних панів та пані, які намагаються якось, я не знаю, там вкусити щось, якусь шкоду зробити. Ну мені на це все смішно, і в мене зараз просто є час, якийсь був час відповідати таким відомим особам, як, наприклад, Касьянов. А взагалі, звісно, що найкраща боротьба з цими ідіотами, на них абсолютно не реагувати, тому що у нас є чим зайнятися, да? У нас є, що ми робимо. Ну, мені зараз надіслали скріншот одного придурка, якого я забанив, здається, 3 роки тому. Він закінчував Київський авіаційний інститут, здається, Андрій Рубан його звуть. І колись я займався астрономією, і я палив вату на російських форумах. Це було давно, мені було 30, пам'ятаю, 2 роки, 33, тобто це 2002 рік, 2003. Я мешкав в Нью-Йорку, і я серйозно займався астрономією. У мене було там обладнання на дуже великі гроші. Повторив був як це правильно сказати? Експеримент, скажімо так, експеримент Ломоносова, бо були під час життя Ломоносова відбувався транзит Венери. Тобто планета Венера проходила між Землею і Сонцем. Це відбувається раз на 200 років. І Ломоносов, роздивляючись планету в примітивний телескоп і при цьому використовуючи закопчене скло, він побачив, що навколо планети, в момент, коли вона заходить на диск Сонця, якщо можна так сказати, і сходить, видно такий лімб. І такий лімб може бути лише у небесних тіл, в яких є атмосфера. А якщо б це робив Місяць, наприклад, в нього лімба ніякого немає, в нього немає атмосфери і там чіткі лінії. І були суперечки, чи міг Ломоносов це побачити тут. І я, мешкаючи в штаті Нью-Йорк, я мешкав в Статен-Айленді, я повністю повторив цей якби експеримент. Я підібрав апаратуру, яка більш-менш, але це було з використанням відеокамери. І я продемонстрував, що таки так, Ломоносов при тому приближені зображення міг побачити цей лімб. Я дуже цим пишаюся. Це один раз в житті таке буває. Я так боявся, що щось не так піде. То транзит Венери в Нью-Йорку, саме в Нью-Йорку, він відбувався, здається, ну десь в 10 ранку, щось таке, в першу половину дня. Я ще зночі вже там був, все розпакував, все налаштував. І всю ніч там провів в цьому парку в Статен-Айленді, щоб це повторити. Так от, я пам'ятаю, як я там палив цю вату, і саме ватні чомусь були саме випускники авіаційних цих. Ну, в мене питання таке, тобто МАУ таке було, це Московський цей авіаційний інститут, вони були саме ватні, вони пендосів ненавиділи так, що там, я не знаю, вони там постійно, це Америка, все таки імперіалісти, ну все, от, що це газета «Ізвєстя», все, що писала. А це ж все ж таки вже, ну якось совок вже був зруйнований декілька років, вони продовжували цю політику гнати. І оцей Андрій Рубан, він теж у нас Київський авіаційний інститут, який закінчував. І він в мене як вчепився декілька років тому, що я піндос, да, і щось там не так, і там. Тобто я його забанив. Зараз я бачу, що він щось там запостив, мені прислали скріншот, там повністю не видно, але видно, що він почав початок його текста, текст радянської людини. Я думаю, що ті, хто слідкує за моїми цими періодичними битвами, да, з цими динозаврами радянськими, ви пам'ятаєте, як одна жіночка радянська, за її словами, пішла в американське посольство, і я повинен був чекати, коли за мною прийдуть і по всій строгості закону на цю маячню радянську. Мені ще досі смішно з цього всього. Таке можуть казати люди, лише люди, і виключно люди, які навіть не знають, як воно працює в сучасному світі. І він там теж пише на своїй сторінці в Фейсбуці, а знає ли американське посольство о том, що їх гражданин
собирается на территории иностранной державы создавать вооруженное формирование. Что-то такое. И это он пишет посольству США в Украине. Я уже з них не могу. Они мне так смешат, я вам честно скажу. Знаете, нема ничего смешнее, чем совок, который намагается методами 50-річної давності, він не розуміє, що НКВС вже не існує, ну, коли він звертається до якихось там посольств, там немає НКВС, ніколи не було. Вони навіть не знають, як це працює, і вони не розуміють, як це на таке, такий сигнал, да? Сигнал поступив, дзвоночок, да? Кляузи, як це, ніхто на це не звертає уваги, ну як же це так? У нас, якщо підеш в міліцію, да, до участкового, зробиш якусь бумажку, вже маєш бумажку. То мене це так розсмішило, і я хочу зараз вам розказати. Я був таким же самим, зрозумієте, я такий же совок був. І як в мене совок це ламався. Це було в 92-му році, здається. В 92-му році я був з друзями на автобазарі в містечці Цосен. Цосен – це Німеччина, це була Східна Німеччина. І після об'єднання з Німеччиною відбулося фактично лише 2 роки. Коли з Західною Німеччиною в 91-му році об'єдналися, чи в якому вони там об'єднувалися. Я можу щось плутати, може в 89-му, ні, десь в 91-му. Ну, пам'ятаю, що лише 2 роки пройшло, і я на цьому базарчику, це був базарчик, де продавалися автомобілі. Хто не знає, також Цосін під Берліном, це колись була ставка Вермахта, яку прийшла Червона армія, і одразу вони переобладнали це під свою ставку, зробили там штаб. І в Цосені був головний штаб так званого цього контингенту радянських військ в Німеччині. Тобто там всі ці штабні офіцери і там всі ці, ну, якби приблатньони, да, там ці жінки, там сім'ї, все це там було в Цосені. І в Цосен в якийсь момент ми зрозуміли, що можна не просто працювати на фабриці, ну, де я працював в Німеччині, а ще можна в п'ятницю поїхати, в суботу весені під Голландію придбати якогось автомобільчика потриманого, перегнати його в Цосен і там продати на яких там 200 марок німецьких дорожче. Тобто за 300 купляєш німецьких марок, за 500 продаєш. І ми намагалися отак трошки ще заробити. І я пам'ятаю, приїхали ми, щось там якимись своїми машинами, чи може це було взагалі перший раз, що я ще нічого там не продавав. І я пам'ятаю, що приїжджають 2 німці з Західного Берліну. А німці з Західного Берліну, ну, практично ніколи на цьому базарчику не з'являлися. По-перше, мало хто знав. А по-друге, тобто всі ці перекупщики, вони якби тримали там ціни, да? Тобто їхали десь, брали весені в Гановері, в Західній Німеччині брали автомобілі, пригняли їх туди і трошки, ну, трошки дорожче продавали. І, а ці, ці офіцери, ці жінки, ну, вони там знають, ну, там, словниковий запас, у них 20 слів, вони боялися від своїх цих частин кудись там відійти подалі, там, не кажучи, щоб подорожувати, чи автостопом по Німеччині, та це не чувано для совків. В них було їх бін больной, я пам'ятаю, що вони там... щось раухен, щось курити, щось таке, у них такий словниковий запас був смішний дуже. От. І що відбувається? Приїжджають ці 2 німці, такий наворочений якийсь німці, привозять мерседеси. Мерседес красавчик. Це, тобто, 92-93 рік, мерседес якогось там, ну, наприклад, там 10 років йому, да? Він 82-го року. Зараз ці машини вже колекційні. Він дводверний. Але на 4 місця якось. І в ньому криша відкривається. Ви розумієте, він кабріолет. І він такий в ідеальному стані. І тоді ще так будували ці машини. Ну там просто, там цей хром, кожа, цей салон, це все. І вони за нього хотіли, ну якісь там смішні гроші. 800, здається, марок. І я пам'ятаю, в мене було 600, і мені 200 не вистачало. Я як побачив цей мерседес, я закохався в нього, я так його собі захотів. Контролювати я себе не можу, коли я бачу якусь іграшку, я одразу попереджую, моя дорогенька вже знає. І я, мене зупинило те, що мої друзі зажали 200 марок мені позичити. Це була єдина причина, чому я не став власником цього мерседесу. От. І що відбувається? 2 сім'ї офіцерські,
дві жінки з України, причому. Одна так добре щебетала, а друга так, через раз. Ну, суржик це називається зараз, так? І та, що краще щебетала, вони якось, ну, не кинулись одразу щось купляти, вони довго ходили, ходили. А ці, а це вони вже уїжджають, ви розумієте? Війська виводять, вони всі виїжджають вже з Німеччини, і вже вони намагаються собою той совок, щось з Німеччини ж треба щось, ну, машину це обов'язково. І ця перша сім'я, яка з суржиком, вони придбали вже якусь там Жигуля, п'ятерка, чи що там, чи сімерка, ну цю якусь придбали вже, і вже чекають поки ті. І тут ці німці приїжджають, ці Мерседес. І у цього офіцера якраз були гроші на цей Мерседес. О, цей совок, це треба було бачити. Коротше, ця жінка, яка вже купила Жигуля, що вона там витворяла? Як вона їм казала, щоб вони його не купляли, цього Мерседеса? Там, ну, там було, ну, типу, під патріотизм, ну, це була жаба така, що її там просто весь базар зібрався дивитися на ці сцени. Вона дулі цим німцям показувала, я клянусь, вона показувала ці, крутила їм дулі. Вона їм кулаком отак махала. Вона їх там називала фашисти, всі ці діла. Ну, як Луценко в аеропорту в Німеччині, в Франкфурті-Одері, в цьому майні. Що вона наробила? А їм каже, що ви, ну, там, цим суржиком, що ви такі, та ви що, беріть ладу, беріть нашу машину, наше вам це гімно німецьке, отак, на Мерседеса, наше, а в самі же ви, жаба давить, вони вже купили. А ті так стоять, як барани, ну, слухають, але не ведуться, розумієте? Це, ну, я не можу просто ці сцени описати. Коротше, закінчилося тим, що вона підійшла до тієї машини і плюнула в машину. Ви можете собі уявити? Там криша відкрита, вона бере і плює в ту машину. Німець аж побілів. Побілів, ну, витримка, слова не сказав. Слова не сказав. Цей офіцер, який, ну, роздумував, підійшов там, свою жінку відірвали її від цього Мерседеса, матюками якимись там нагнали, сказали, щоб стояла там. Він почав вибачатися, його жінка взяла там, достала якусь там цю шматину, витерла всі ці соплі, всі ці харчі, відрахував гроші, взяли, щасливо сіли в цей Мерседес. І от, мені було 22 роки, я так дивився на це все. І от мені зараз 48, то ви уявляєте, да? Мій університет, який я пройшов. Я так подивився на це все. Я зрозумів, яке це дикунство, ці совки, які це страшні люди, заздрісні, брехливі, некультурні і взагалі ганьба. Розумієте? Це мені 22 було, зараз мені 48. І 22 чи 23 роки я прожив на Заході. От такий от я вам буду. Я вам буду іноді такі історії свого життя розказувати, щоб ви краще розуміли. Ви повинні розуміти моє толерантне відношення до цих совків. Там ці Ксантополоси, ці Касьянови, ці... я дуже толерантно до них відношу. Бо якщо я б вас засунув у своє тіло з моїми мізками, ну, тобто пам'яттю цією, да, цим меморі, щоб я завантажив, ви б їх, ну, лупцювали, я думаю, мабуть, одразу на місці з вашим темпераментом. Я дуже-дуже стриманий. Просто, знаєте, вони ще не встигли щось сказати, а вже наперед знаю, що вони скажуть. Мені ж воно все, ну, бачу, як ринеє. От. І цей от Андрій Рубан, ну, мені надсилають, кажуть, там ще один проти тебе. Я вже сміюся, кажу, це давня історія, забудьте про це нещастя. В нього там аж, не знаю, 28 підписників чи щось таке. І він вже пише в посольство Сполучених Штатів. Десь йому там примарилися збройні загони. Вони вже не знають, що придумати. Да? Союз меча та Урала, збройні загони якісь там, ще щось. Вони взагалі... Це дуже добре. Вони навіть не розуміють, чим вони мають справу. А нормальні, адекватні люди, коли ми вийдемо на рівень загальний, що ми розумніше і більш дисциплінованіше, ніж вони, я ж вам пояснюю. Перша задача української національної армії, хто це не розуміє, це перекрити вчасно аеропорти і шляхи. Бо щури будуть біжати, ці совки будуть біжати і плювати поперед себе, і проти вітру, і вмиватися цим, розумієте? От, такі от справи. Ну, добре, я поїду далі, хоча
дуже попереду свого розкладу. Мабуть, буде так, що один день я взагалі буду ходити кругами навколо траку, бо я вже якби приїду. От тоді ви ночуєтесь в мене, бо мені не баба буде що робити, і почнуться ЕТР один за другим. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, я адекватним людям трошки підняв настрій. А ці динозаври радянського періоду, ну що з ними робити? Ну, вони поступово виздихають. Лише головне ізолювати дітей від впливу цих ідіотів. Бо це страшні люди. Це страшні люди. Вони так звикли до цього запаху лайна, вони собі не уявляють поле повне там ромашек, да, або фіалок. Інтро, щоб лайном воняло постійно. Дякую за увагу і до нових зустрічей!